Україна антарктична. 21-ша ротація полярників стартувала минулого року і завершилась цього. 31 березня 2016-го в Антарктику із Києва вирушила 21-ша українська антарктична експедиція. Попри всі проблеми, станція «Академік Вернадський» продовжує функціонувати на замерзлому острові Галіндес біля берегів Антарктиди. До її складу увійшло 12 чоловік, п'ятеро вже із досвідом зимівель і семеро новачків. Відібрані вони на конкурсній основі із 27 претендентів. Після відбору усі пройшли медогляд, а також навчально-тренувальні збори на базі Центру державного космічного агентства у Макарові. Найстаршому 62 роки, наймолодшому 22. Серед зимівників двоє геофізиків, один займався геокосмічними дослідженнями, інший – геомагнітними. Троє метеорологів вивчали вплив Антарктики на глобальну погоду, займалися гідрометеорологією та океанографією. Двоє біологів, один досліджував гідробіологію, інший – вплив низьких температур на живі організми. Механік-дизеліст, системний адміністратор зв'язку, лікар та кухар. Керівник експедиції Микола Старинець, який провів свою 7-му полярну ніч. Співробітник режимної геофізичної станції Нижнє селище Карпатського відділення Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України, інженер другої категорії Євгеній Брілінг також був зарахований до складу учасників 21-ї української антарктичної експедиції 2016-2017 років. Уперше за роки незалежності для виконання державної цільової науково-технічної програми досліджень в Антарктиці відрядили Закарпаття. Це була моя мрія. То, коли на нашу станцію приїхали колеги з Інституту геофізики Академії наук України, вони тут порадилися, каже, може, так, напишеш заяву в Антарктичний центр, подаш заяву, щоб як, на участь 21-й антарктичній експедиції. У нас колись з нашого інституту люди їздили в Антарктиду і розказували, як там класно, займаються наукою, яка природа. І сину захотілося поїхати туди. Подав він заявку перший раз і не пройшов. Його записали в резерв. Через 2 роки приїхали ті зимівники, і він знову написав заявку. На цей раз він пройшов, слава Богу. Коли прийшло із Києва, з Антарктичного центру лист, що Женя їде в експедицію, ніхто навіть не повірив. Така сенсація для села, для Закарпаття. Тільки з другої спроби науковому працівнику із Нижнього селища вдалося пройти відбір. Заявку на участь в омріяній експедиції подав ще восени 2015-го і вже на початку 2016-го року надійшла позитивна відповідь. Далі – відповідна підготовка та медичне обстеження. Медичне обстеження там в Феофанії, в інституті Шалімова. Працювали з психологами, психіатрами. Ось там цілих 2 тижні нас повністю перевіряли. Щодо подорожі до місця прибуття, то передбачали, що буде цікаво. В принципі, як і сама робота науковців. З Києва на Рим, з Рима на Буенос-Айрес, з Буенос-Айреса на Ушуаю, сама крайня точка Південної Америки, а потім на Людоколові до самого станції Академіка Вернадський. Відрядили закарпатського наукового співробітника на цілий рік, адже рівно стільки зазвичай і триває експедиція. Рік минув, і полярник повернувся. Щоправда, трохи змінився. Молодий чоловік схуд і наче посвітлішав, як і раніше про омріяну крижану пригоду говорить із захопленням. У нас була розгрузка, перезмінка з 20-ї експедиції на 21-шу. Сама перезмінка проходила близько 3 днів. У нас їхало 12 чоловік,
І в кожного була як по своїй спеціальності. Кожен займався власною науковою роботою, адже програма передбачає виконання комплексних наукових досліджень. Таким чином, зимівники відкрили для себе далеку Антарктику та зробили власний вклад у науку. Я був геофізиком, займався магнітним полем Землі і сейсмічністю південної півкулі, тобто які землетруси були. А по магнітному полю теж вимірював кожен другий день схилення і нахилення. Це моя основна була задача. Потім ці дані оброблялися і як в кінці місяця був як місячний звіт. І всі дані, які я обробляв, відправлялися в Національний антарктичний центр, а потім в міжнародну базу даних. Розповів полярник і про клімат, до якого довелося звикати, адже він значно відрізняється від нашого. Там зима починається аж з початку травня і аж до кінця грудня. Там насправді не так холодно, як в нас. Там у нас мінус 22 градуси було всього майже два дні. Ну, і ще там вітри дуже великі, там вітри до 30 метрів в секунду. Там нема грози, нема дощу. Дощ, може, разів 10 падав за цілий рік. Євгеній додав, вже після 9-го місяця зими лід починає танути і розпочинається антарктичне літо. Тоді сюди з'їжджається чимала кількість туристів. Науковець каже, поряд зі станцією чимало є тварин. У нас біля станції було близько 2000 пінгвінів джинту. У нас залишалися дві чайки. Ну, їх повар там постійно годував. Багато морських котиків, багато леопардів, тюлені Едела там багато. Кита бачили теж. Нудьгувати зимівникам не доводилось. Після досліджень стартував активний відпочинок. Влаштовували різні змагання, рибалили, купалися у Тихому океані, каталися на лижах. І робота кипіла, і дозвілля було веселим та продуктивним. Сумував за жінкою, так. Ну там можна було. Інтернет, правда, був досить дорогий, там $67 1 мегабайт. І поговорити теж, ну, був все через супутниковий зв'язок був. Родина чекала на повернення свого полярника із нетерпінням. Гордість матері за сина, а дружини за чоловіка чимала. Саме більше переживали, коли вони були в тому проливі Дрейка, там вічно штормить. Каже, що там в Антарктиді подивиться за вікно сніг 2,60. Ну. Зимою в них була, а тут приходить, дивиться через вікно і все зелено, тимною. Рідні безмежно раді, що повернувся Євгеній з далекого континенту живий і здоровий. Кожен раз вони були зайняті якоюсь роботою, щоб не було депресії. Вони там досліджували, свою роботу зробили, повернулися і слава Богу. Ну, але Антарктика – це така справа, хто один раз там був або ніколи не захоче йти туди, але є і такі категорії людей, що вони марять Антарктикою. Наразі чоловік вже приступив до роботи на рідній режимній геофізичній станції Нижнього селища, однак вже мріє про чергову мандрівку за океан.